проблему. На трамвайчик. Good morning. Да. І дівчата там. Таке, якщо вона там спинать, досипає. Відчуття, наче ми їдемо в шкільне подорож. Тут такий автобус, екскурсія до шкільна. Оце зранку вийшли. І от їдемо на екскурсію. Так, такий автобус. От. Я ніколи особисто не бачила такі автобуси з такими ось цими кріслами. Це ще просто як міський автобус. Це не те, що це там якийсь, не знаю, міжміський, це просто міський автобус. Наші кава, ному темнею. Ному темнею, наші кава. Так, сьогодні дощу нема. Давайте підемо на задні двері. Operation time to Songjiang Station is about 30 minutes. Our crew will do our best to make sure. You can see Demadu and Jagannath Island in the direction of 11 o'clock. Ну що, весело їхати? Яджунгапу is called Hyundai Sambuki. See from Chungsa-ho, our Jeonggu-san is supposed to be at the start. Але дам вам одну пораду, що треба квитки купувати онлайн, бо стояти потім цьому в тікет-офісі ще чи купувати ці білети, це дуже довго. А ще краще сідати з початкової станції, бо потім місця не буде і будете стояти, як позаду мене люди. А якщо хочете сісти, то треба їхати з Міпо і до кінечної просто так прогулятися. Отак. Ну, погодка, звичайно, така. Дуже не погуляєш, тому, мабуть, ми сьогодні з кафе в кафе, буде тур, мабуть, по якихось кафе, я не знаю, бо це якийсь капець. Знімемо мокпан. Так, або знімемо мокпан буде нам, бо таке неприємне моросить і таке вітер цей такий. Але що я тут жалуюсь, ну серйозно. Класно! Класно подорожувати. Що ми оце жалуємося? Тому так. Але не погуляєш, мабуть. Зараз покажу карту, як ми їхали. Ось. Оце ми та їхали отак. Зараз. Ось тут. Отак. Бачите, там лініями написано. От там ми отак їхали біля бережка. Поїхали-їхали і приїхали. Що ми по дорозі там бачили, що мені сподобалось, там серфери, така погода, і серфери там якраз купаються, плавають. Я ніколи не бачила вживу, мабуть так, я ніколи не бачила вживу серфлять, тому було цікаво. Зараз, може, ми туди підемо і подивимося. Оце люди живуть, життя, не чекають, поки погода гарна чи погана. Люди собі живуть, як їм подобається. Не чекають завтрашнього дня, а вони свій цей вирішили, що так буде, і живуть собі, насолоджуються життям. Правильно! Правильно! Вирішила до мене прийти. Як я могла не підійти до моря? Навіть в білих кедах, по мокрому піску. Але я хочу до моря. Ой, і дощик вже починається. Я застряла!
щось знімає, красиве. Як ви спали? Не, ганбуні радо, ганбуні не радо. Не, гебого шіпи. Це не своєн до чай, ми сьогодні. Ага, чудо. Я тут і з'їла, і поїла, і пофоталася, вас так довго не було. Ну, ми прийшли. Там поки такий дощ страшний пустився, ми сіли, поїмо. У нас вже є ще одне заплановане кафе. Ну, бо там такий, прям як ливень пустився. Так що, будемо снідати. Нарешті. Так, зараз спробую. Що я ріжу? Це пока, ну, таке, звісно. Ну, не блискуче, звісно. Гарна реклама, то не гарна. Не блискуче. Ось, та ось відео, дивимося, приходимо. Ще адрес в коментарі залишив. Да. Щоб не заплуталися, такі блискучі. Ну, що ти таке? Бутерброд. З сиром і грибами. У нас теж саме. Принесли красиве, дівчата. Ми налетіли. Якщо ми хочемо дощ, то я б собі чекав. Пахне гарно. Я хотіла красиво. Я хотіла красиво. Отак багато-багато лишень. Ну, що ж поробиш? Я хотіла красиво. Пахне добре. Пахне чимось вишневим. Це я намагаюся хронувати. А суголь кенпацель. Це що? Я роблю. Я потім, як ти все поспробуєш, я спробую. Я хочу, щоб ви мені сказали, де там алкогольний хліб. Я теж хочу. Це ж ми не знаємо. Я думаю, ви дізнаєте. Дайте нам алкогольний хліб. Спробуємо. Ну що, я зараз спробую. Таке, як наче масло якесь. Ні, тут є масло. Як скон. На скон трохи схоже. Скон це ж масло і муха. Я зараз скажу, що це масло. А там був фат. Ні, я б взагалі одне з'їла. Це воно пахне. Я ж кажу, воно мені пахне. Я не питалась. Ні, можете, можете їсти. Я ж це все не дім. Можете їсти, доїдати. Ну що? Не алкоголь. Ну воно пахне. Ну що ж ти думаєш, воно буде там як цей? Ну так, як кромова баба. А чому?
не відчувається алкоголь, я не рекомендую. Цьому десерту мінус один бал. Але прикольно є. Схоже на серед тісто. Ну що, взагалі не зайшло, не то. Немає смаку алкогольного. Що це? Що це? Як це десерт без смаку алкогольного? Це якась дурня. А називається алкогольний хліб. Отож. То ми не рекомендуємо. Ми ставимо нуль або навіть мінус один. За що? Ми не злі. Трошки нижче. Не знаю, вже, мабуть, коли ми бачили, ми зможемо зараз їсти. Не рекомендую. Оце оце задання? А що? Як наше хамер панджу. На торті воно якось не дуже. А, я знаю, це знаєш, є такі з водорослів традиційні. Я ж кажу, на торті воно якось не дуже. Ні, мені не. Отак от. Дощ є. Дівчата зі сандалях. Чорнео! Ha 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 ha!